Книга відкриває світ. У Коломиї відбувся перший загальноміський фестиваль книги. До міста з'їхалися автори, видавці та читачі з усієї України. У рамках фестивалю відбулися театралізовані виступи, бібліоквест, презентації книг та творчі зустрічі авторів, а ще поетичний вернісаж. Далі в сюжеті. До Коломиї з'їхалися автори, видавці та книголюби з усієї України. Ми сьогодні започатковуємо фестиваль «Книга відкриває світ». Фестиваль, до якого запрошуємо долучитися усіх. «Книга відкриває світ» – фестиваль із такою назвою вигадали працівники бібліотек міста. Розповідає Уляна Мандрусяк, начальник відділу культури Коломийської міської ради, каже, таким чином намагаються привернути увагу до книг та читання. Читання, воно не тільки ми дістаємо з книг інформацію, у нас розвивається і мислення, думка, розвивається розум. І хотілося, щоб діти все життя своє від маличку жили з книгою. Микола Гаєвий з Нижнього Вербіжа – поет. Автор 6 книг, 4 із них – для дітей. Каже, творити для малечі значно важче, аніж для дорослих. Для дитини треба підібрати ті слова, які вона може сприйняти. Але в той же час це приносить мені більшу насолоду, більше якесь натхнення. І далі буде потрібно дітям. Роман Пастушак пропонує придбати гостям свята книги із серії краєзнавчої літератури Коломийської бібліотеки. На сторінках видань – історія, культура, архітектура та цікаві мешканці писанкового міста. Надія Жигалюк на книжковому ринку вже 20 років не приховує радості від того, що бере участь у фестивалі «Книга відкриває світ». Зізнається, це велика подія і для книговидавництв, і для авторів, і для працівників цієї галузі. Я настільки взагалі задоволена, наші коломияни все-таки більше люблять книгу, чим комп'ютер, чим телефони, гаджети, ноутбуки і так далі. Загалом представники 13 видавництв та півсотні авторів відгукнулись на запрошення організаторів фестивалю «Книга відкриває світ» та приїхали до нашого міста. Задоволеними залишилися і учасники, і відвідувачі фестивалю. Стільки багато фестивалів, ми така фестивально-воєнна країна, держава. Але фестиваль книги тільки один і тільки в Коломиї. Книга завжди потрібна людині. У всякому віці, починаючи від найменшої дитини, якій мама читає книжки, і до найстаршої людини, яка читає духовну літературу. Якщо ти забув синій присмерк смерек, тужливу і звирію пісню лелек, ріку з крижаною водою, свій рід на життєвому торзі забув, як вітер майнув, перебіг, проминув, то може і не був ти собою. Пам'ятаємо, що за книжку треба платити. Не біймося витягати свої кошти за добру книжку, читати добре українське письмо, добрі переклади української мови і світової літератури.